Слава Україні! В місті Маріуполь станом на цю годину тривають важкі, кровопролитні вуличні бої. Сьогодні нашим захисникам вдалося здійснити рейд на ворожий командний пункт та пункт тилового забезпечення, при цьому знищивши техніку, командний склад, піхоту, склади з боєприпасами. У вуличних боях азовцям вдалося знищити один танк, один БТР, одне МТЛБ та до 20 чоловік піхоти. Всього станом на цю годину безповоротні втрати ординських варварів сягнули до 50 чоловік піхоти, двох танків, два БТРи, одне МТЛБ та один БТР вони залишили на полі бою. Також було знищено декілька вантажних автомобілів. Сухопутна складова ворожої орди зазнає великих втрат. Ці дикуни роздають білі пов'язки цивільним людям, тим самим ускладнюючи роботу нашим військовим. Але повірте, орки, ми розбираємося, де ви, а де цивільні. Втрати в живій силі призводять до того, що наступати вони вже не хочуть та не мають таких уже сил. Саме тому росіяни цілими днями обстрілюють місто з танків, з артилерійських систем різного калібру, скидають авіаційні бомби, обстрілюють місто з кораблів. Я наголошую на тому, що зараз є всі можливості атакувати цих ублюдків з тилу та пробити коридор до міста. А за допомогою ПВО та авіації закрити небо. Ми готові піти в контрнаступ. Я надіюсь, що ніхто в цьому світі та Україні вже не сумнівається, що навіть в такій ситуації, як знаходяться оборонці міста, сили духу, бажання боротись та перемагати є вирішальною для кожного військового нашої країни. Ми можемо звільнити тих, хто знаходиться в тимчасовій окупації в Бердянську, Мелітополі, Донецьку та інших містах України. До звільнення Півдня всього один крок – це деблокада Маріуполя та рішучі дії справжніх чоловіків –